я Леся Красун. З вами новини «Світ» з підсумком міжнародних подій. Витікання газу у Бразилії. Токсична хмара накрила велелюдне місто. Шторм і мороз. У Сполучених Штатах десятки автомобілів перетворилися на крижані скульптури. 110 років читання. Найкрасивіша книгарня світу відзначає день народження. Набрала чинності угода про відкрите небо між Україною та Сполученими Штатами. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці написав заступник міністра інфраструктури Володимир Омельян. Угоду підписали ще влітку у Вашингтоні. Український парламент її ратифікував восени. Цей документ запроваджує ряд змін в організації повітряного простору між Україною та США. Мова йде про право п'ятої свободи. Це з набору правил цивільної авіації. Вона, зокрема, надає право перевозити пасажирів чи вантажі з одної іноземної країни в іншу під час польоту до своєї країни. Менш ніж 30 доларів за барель. Цю психологічну позначку перетнула нафта марки Brent на лондонській біржі. Такі цінові показники з'явилися вперше за 12 років. На американській біржі за барель також дають уже менше 30 доларів. Загалом від початку року ціни на чорне золото впали на 20%. Падіння потягло за собою і втрати на європейських та азійських фондових біржах. Фахівці вважають, що основними причинами здешевшення нафти є надлишок сировини та вповільнення росту економіки Китаю. Карнавалу не буде. У німецькому місті Райнберг, неподалік від Кельна, де в новорічну ніч сталися напади на жінок, скасували щорічні гуляння. Влада побоюється нових сутичок місцевих жителів із біженцями. У районі, де планували святкове дійство, мешкає близько 300 нелегалів. Ще 200 приїдуть наступного місяця. Про мігрантську політику в європейських країнах – далі в сюжеті. У Німеччині на мігрантів нарікають не тільки місцеві жителі, а й політики. Керівник баварського органу самоврядування одного з округів Петер Драєр відправив до Берліна автобус із мігрантами. Прямісінько до Ангели Меркель. У столицю поїхав 31 біженець. Там людей зустріли і відіслали назад. Сам Драєр пояснив, якщо Німеччина погодилася прийняти мільйон мігрантів, то його округ має розмістити 1800 осіб. Більше Драєр не пустить. Його вчинок уряд Німеччини назвав популізмом. На жаль, я не знаю, що означає цей автобус тут, у Німеччині, для газети телебачення. Нам, мені і моїм друзям, некомфортно бути в цьому автобусі. Потерпають від напливу біженців й інші європейські країни. За словами єврокомісара з питань міграції Дімітріса Аврамопулоса, ситуація з мігрантами лише погіршується. Тим часом внутрішні морські сили Італії доправили в сицилійський порт Августа близько 450 врятованих мігрантів. Виявили біженців біля берегів Лівії. Їх нелегально на надувних човнах перевозили контрабандисти. Двох із перевізників – суданця й гамбійця – поліція затримала одразу після прибуття в порт. Рятувальники розбили мігрантів на дві групи, усіх посадили на два кораблі й доставили на берег. Контрабандисти на таких надувних човнах – головно з Гамбії. А от баржі використовують північні африканці – тунисці, єгиптяни, а іноді й американці. А в данському парламенті розглядають новий законопроект щодо мігрантів. Документа ще не ухвалили, але його вже засудила комісія ООН у справах біженців. Згідно з ним, мігранти зможуть мати лише 10 тисяч крон. Решту грошей забиратимуть. Дорогий серцю речей і коштовностей у Данії вирішили не конфіскувати. Ми підтримуємо таке рішення з двох причин. По-перше, вважаємо, що люди повинні самі утримувати себе, якщо вони мають засоби до існування в Данії. А по-друге, ми домоглися деяких поступок від міністра, і тому не будемо конфіскувати обручки та ювелірні вироби, які мають нематеріальну цінність. А ось у Швейцарії такі норми вже набули чинності. Тепер мігранти, які прагнуть здобути статус біженця, можуть мати коштовності і грошей не більш як на 1000 швейцарських франків. Решту вони мусять віддати в бюджет країни. Крім того, після працевлаштування повинні сплачувати 10% від своєї платні. Отримані кошти влада планує витратити на обробку заяв біженців і на соціальну допомогу їм. Олександра Чернишук, новини на Першому. Медичний скандал у Франції. Після тестування нових ліків пацієнт упав у кому, ще п'ятеро в критичному стані потрапили до шпиталю. Інцидент стався в місті Рен. Шестеро потерпілих добровільно вживали нове знеболювальне. Препарат розроблено на основі канабісу. І до початку експерименту всі його учасники були здорові. Справою зацікавилася прокуратура, випробування були зупинили. В Індонезії слідчі назвали організатора теракту. Вибухи в Джакарті спланував Бахрун Наїм, причетний до організації «Ісламська держава». Про цю та інші події в світі дивіться далі.
Трьох підозрюваних у причетності до вчорашніх терактів затримали в Індонезії. В одного з них знайшли символіку ісламської держави. На думку слідчих, організатор атаки – місцевий екстреміст. Нині він перебуває в сирійському місті Ракка, яке контролюють бойовики ІДІЛ. Напередодні в Джакарті прогреміло кілька вибухів. Після них чинилася перестрілка. Загинули 12 людей, ще 20 зазнали поранень. Відповідальність за напади взяла на себе угруповання «Ісламська держава». Токсична хмара нависла над бразильським містом Гуаружа, ще на південному сході країни. Напередодні там горів порт. Пожежники кажуть, зайнялося через дощ, який потрапив у баки з хімічною речовиною. Працівників порту евакуювали. Мер міста закликав жителів не покидати домівок, доки наслідки витоку токсичного газу не ліквідують повністю. З проблемами дихання вже госпіталізували понад 60 людей. Туристичний автобус зірвався в прірву в Японії. 14 людей загинуло, ще 27 госпіталізовано. Інцидент трапився на гірській трасі. Пасажири прямували на лижний курорт. Автобус упав зі схилу заввишки 3 метри. Причини аварії розслідує поліція. За словами слідчих, дорога не була вкрита льодом. Виплатити компенсації пообіцяв перевізник. Анастасія Лебега, новини на Першому. Мальовнича книгарня в Португалії відсвяткувала день народження. Їй уже 110 років з дня відкриття і донині. Її власники намагаються оберігати старовинні панелі, вишукані дерев'яні сходи та різьблені полиці. У крамниці навіть є своя автентична трамвайна лінія. По ній книжки їздять у різні відділи. Анастасія Лебега надихнулася виглядом старовинної книгарні і готова розповісти, чим іще вона так приваблює. Лелло та сини – одна з найстаріших книгарень в Португалії. Магазин відкрили у місті Порто у далекому 1906-му. Дерев'яні панелі, різьблені кручені сходи та полиці – усе збереглося ще з того часу. За версією кількох видань, книгарня Лелло та сини є найгарнішою в Європі та третьою за красою у світі. Я завжди хотіла побувати у бібліотеці Лелло. Вона дуже гарна, про неї знають у всьому світі. Право на власність та управління книгарнею з моменту її заснування і донині мають члени однієї родини. Крамницю декілька разів реставрували, проте зберегти первозданний вигляд все ж таки вдалося. Власники пишаються своїм дітищем. Це й не дивно. Книгарня є національною пам'яткою та приваблює туристів до порту з усього світу. Зараз ми продаємо по 500 книжок на день. Таким чином наша книгарня – наймасовіший розповсюджувач португальської культури. Деякі з видань у колекції крамниці не для продажу. Їх зберігають у скляних антикварних шафах як експонати. Планують залишити для наступних поколінь. Загалом вибір книжок досить широкий. Працівники завіряють, кожен знайде собі томик до смаку незалежно від віку, вподобань та рідної мови. Найбільш популярними є книжки португальських авторів, які пишуть іспанською та англійською. Також зараз ми робимо акцент на італомовні видання. Вважаю, що саме книгарня Лелло знайшла своє відображення у серії книжок про Гаррі Поттера. Вона надихнула авторку і стала прообразом Чаклунської бібліотеки. Як виявилося, Джоан Роулінг дійсно жила у Порту на початку 90-х та була постійним клієнтом старовинної крамнички. Анастасія Лебега, новини на Першому. Летючі люди, величезні слони та риби в повітрі. У Лондоні стартував фестиваль світла «Люм'єр». На вулицях міста розмістили 30 інсталяцій, деякі присвятили сучасним проблемам людства. Приміром, композиція «Квітковий сад» закликає уважніше ставитися до екології. Побачити частину картин, написаних світлом, можна в нашому огляді. Полярний сяйво над Лондоном. У Великій Британії відкрився фестиваль світла. Головні заходи відбуваються щойно стемніє. Кольорові картини проєктують на найпопулярніші лондонські історичні пам'ятки. Усіма барвами замерехтів Трафальгарський сквер, Вестмінстерське аббатство та площа Пікаділі. У перший день глядачі вражали химерними рибами над дорогою, портретами музикантів на спорудах та квітковим садом з велетенськими конваліями. Помилуватися розкішними зображеннями лондонці та гості міста зможуть до неділі. Космічний апарат Юнона побив рекорд з відстані. Він відлетів від Землі найдалі від усіх досі запущених з нашої планети штучних тіл. Модуль Юнона вже подолав шлях в майже 800 мільйонів кілометрів і побив рекорд іншого космічного мандрівника апарата «Розетта», який летів до комети Чурюмова-Герасименка. Юнона вийшла в подорож у 2011 році, курс взяла на Юпітер. Очікується, що туди вона дістанеться улітку цього року. Виставка електронного одягу та аксесуарів відбулася в Токіо. Понад 150 компаній представили там свої винаходи. Наприклад, рукавички, які допомагають віртуально грати на фортепіано, або такі, що можуть будувати в мережі. Серед цьогорічних винаходів також окуляри, кулінарний тренажер. Вони підкажуть, скільки солі та перцю потрібно додати до страви. Є й корисні речі для домашніх тварин. Наприклад, чіп, який кріпиться на нашийнику в собаки. Він стежить за активністю чотирилапого та його настроєм і передає інформацію на смартфон господаря. Євген Каранов, новини на Першому.
у США на набережні озера Еріс десяток автомобілів перетворилися на крижані скульптури. Через шторм та мороз автівки повністю вкрилися товстим шаром льоду. Замерзли так, що водії навіть не змогли потрапити всередину. І поки одні бідкаються і думають, як відігріти машини, інші явищем тішаться. До замерзлих автівок вишикувалася ціла черга охочих сфотографуватися. Так ми закінчуємо свій випуск. Далі про новини в Україні розповідатиме Інна Москвіна. Інна, що найцікавішого було в тебе в випуску? Україна відкрила шовковий шлях 21 століття. Постачатиме товари в Китай, в обхід Росії, ну, майже, як у середньовіччя. Докладніше про цю та інші новини у випуску буквально за кілька хвилин. Я з вами прощаюся. З наступного понеділка у цій студії працюватиме мій колега Андрій Городиський. Гарних вихідних!